як ви кажете, в нашому європейському місті було зафіксовано 2931 адміністративний матеріал закривання транспортного засобу в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Я вважаю, це забагато. Що? Так точно. Це 3000 людей, які перебували в сп'яніні. То, що ви задавали питання, що ми всіх відвозимо, коли є ознаки, згідно наказу МОЗ, тих ми відвозимо. Це питання за який період? За рік. За 2019 рік. Рішення приймаю не я і постанову виносить суд. Суд витягає їх до відповідальності. Якщо суд витягає до відповідальності, значить вони винні. По даному питанню, він порушив даний громадянин, їхав під знак 3-2. За вами сидить депутат, який теж в один раз порушив, за що сплатив адміністративне стягнення. У нас таких випадків буває дуже багато. Стані алкогольно спіні? Ні. Депутатів, хто буде в стані алкогольно спіні, забирати права. І автомобіля страхнула ща. Чули? Ви своїм особистим прикладом повинні показувати, що так робити не можна. Ні, Сергій Анатольович, порушили знак 3-2 рух по собору. То навіть я заплатив штраф, коли їхав по собору. Він думав, що знак 3-2 не є повністю заборонений. Тобто є виключення По часу, так. Все. Хто проживає, хто працює, може проїхати одне перехрестя. Правильно. І от вони після перехрестя з вулиці Хлібної. На вулиці Хлібної є перехрестя. Володимир Васильович, ми ще ж затягнемо до кінця дня цю дискусію. Суд має бути якийсь чи ні? Ні. Є у нас 6 правоохоронних органів, які наглядають над управлінням патрульної поліції. Ви можете до кожного звернутися, вони... Це ідея, напишіть мене в прокуратуру, ти все. Вони ж крутять отак, відступують, повертають. Вона якась прокуратурує місто. Він візьме до уваги, так? Я про вас просив, візьміть, розберіться в цьому випадку. Добре? Пропоную продовжитися. Голосуємо! Ставимо голосування.